хвилюватись по тому поводу, що закінчаться магазини в даній ситуації, я вважаю, що це актуально, тому що ми не знаємо, що з нами буде завтра. Якби і цей страх, мабуть, такий він іде, він з тобою присутній, тому що ти сьогодні можеш вільно і спокійно зайти в магазини, там є певні продукти, да? Ми не знаємо, які завтра будуть в'їзди до Києва, будуть щось завозити чи ні. Тому...